Канадська компанія Zodiac Hurricane Technologies збудує 10 багатоцільових човнів для спецоперацій України за суму у 20 мільйонів канадських доларів, приблизно 15 доларів мільйонів. Про це повідомило міністерство оборони Канади. Міністр оборони Білл Блер наголосив, що ці надувні човни з жорстким корпусом стануть невід'ємною частиною морських операцій українських бійців. Зокрема, в різноманітних завданнях спостереження, розвідки та пошуково-рятувальних операціях, а також при транспортуванні військ та вантажів. Кожен човен буде обладнаний комплексною системою виявлення, навігації та зв'язку. Витрати на підготовку українських операторів, а також забезпечення причепами та запчастинами, також включені у фінансування з боку Канади. Хоча конкретна модель човна не була розкрита, Відомо, що у каталозі компанії Zodiac Hurricane є спеціальний човен човензийч 1128 sd спроєктований для виконання складних військових операцій. Човен у конфігурації Кемендоу має універсальне розташування сидінь та спеціалізоване обладнання. Ці човни вирізняються високою помітністю в радіолокаційному спектрі та призначені для використання в ситуаціях, коли успіх місії неможливо компрометувати. Різноманітні моделі човнів Зоудек Херикен з довжиною від 7 до 13 метрів, можуть бути адаптовані до різних завдань, враховуючи вимоги замовника. Ці човни вже використовуються силами спеціальних операцій кількох країн, включаючи військово-морські сили Франції, які замовили їх у 2013 році для спецопераційних потреб.